Цей унікальний дерев'яний механізм привертає увагу кожного, хто вперше приїздить до Малої Угольки. Помічник у господарстві для туристів – справжня принада, а змайстрували його ще на початку минулого століття. Силу води господарі цього бійця навчились вміло використовувати ще від діда-прадіда. Дерев'яний млин, який приводить в дію механізм, що перетворює зерно на борошно, тут з'явився 100 років тому, ну а 50 років тому тут з'явилось перше валило. Дерев'яний млин, який дістався пану Михайлу у спадок, зараз запускають лише коли є потреба. Тільки тут, за словами господаря, можна отримати борошно, з якого виготовляють найсмачніший у світі токан. Використовуємо зерно для себе, лично для себе. Ну, хто любить токан, такої муки не знайдеш ніде, це чисто натуральний продукт. І для друзів засіваю кукурудзу і висушую її. Час від часу господар млин ремонтує. Каже, добре, що дісталось дерев'яному старожилу цього року, коли на лопаті падали льодові брили. Та, на щастя, сильної шкоди крига не завдала. Доглядає і за деталями по інший бік конструкції, вже всередині самої будівлі млина. Адже від того, як вони працюють, залежить і який буде результат. Ми окамилися кукурудзіна для мамелігіна. А можна пошати чинить по-крупному, і у нас практикують голубці, роблять дуже вкусні голубці. Колись млин був годувальником цілого села, та й не тільки, та згодом його слава минула. Коли все село тут мололо, більше нічого не було, та були і прибутки. Більше млина не було, світла не було, і всі кормилися з цього млина. Дорогу не було, хліб не возили. Та через деякий час до цієї конструкції знову почали місцеві привозити, втім, вже не зерно, а ковдри з овечої шерсті. Господарі на цьому потічку змайстрували валило – дерев'яну діжку, в якій можна добре вимивати та збивати вовну. Коли колгоспи були, то привозили, у Драгові там був цех, що шили ці одіяла, ліжники. І тут не сюди валила, там не було, і сюди привозили. Ну, як валяти у нас, як там у вас. Вона стається коротше і майвуче, а товщина на ньому збивається. Ну, от скільки треба, 4-5 годин або один ліжник там. Ну, і то було, скільки було, привезуть по 300 ліжників. Зараз господарі тут беруть речі з грубої тканини та домотканні килими. Не відмовляють скористатись своєю унікальною конструкцією і сусідам, яким раптом закортіло поласувати справжнім токаном або ж попрати свій ліжник.